Завдяки децентралізації школи отримали більше фінансування. Це, по-перше, і найголовніше, тому що від цього залежать абсолютно всі умови розвитку закладів освіти, їхньої матеріальної технічної бази і, найголовніше, умови праці людей. Так, наприклад, завдяки освітній субвенції, яка спрямовується безпосередньо на місця в наших закладах освіти, вчителі отримують всі доплати, які їм і виплати, які гарантовано законом. З 2019 року абсолютно всі учителі отримують надбавку за престижність праці у розмірі 30%. В незалежності від звання, вислуги, абсолютно всі, і молодий вчитель, і досвідчений вчитель з різноманітними званнями, категоріями отримують доплату 30%. Це вдалося саме завдяки спрямуванню освітньої субвенції на місце, і ми маємо змогу виплачувати. В 2019 році наші вчителі тричі за рік отримували премії в розмірі посадового окладу. Якщо ми візьмемо попередні роки, коли школи відносилися до району, один раз на рік, можливо, інколи завдяки економії фонду заробітної плати двічі, ще була заробітна плата виплачена у грудні додатково, то в 2019 році наші вчителі отримали 3 грошові винагороди, і це саме завдяки залишкам освітньої субвенції. Залишки освітньої субвенції допомагають також не тільки виплачувати заробітну плату, а здійснювати капітальні ремонти у закладах освіти, оновлювати їх матеріально-технічну базу. Наведу приклад 2020 року. В цьому році в нас зроблено і тривають процеси 4 капітальні ремонти в закладах освіти. 2 капітальних ремонти у Яськівському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Це було здійснено заміну покрівлі. Із протипожежними заходами встановлено блискавкозахист та обробка дерев'яних конструкцій. Зараз там триває капітальний ремонт харчоблоку та приміщення їдальні. За залишки освітньої субвенції в нас здійснено заміна даху у Яськівському закладі перших-других ступенів. Так само дотримано всі протипожежні заходи. У Троїцькому закладі загальної середньої освіти здійснено капітальний ремонт нового спортзалу, утеплення і заміна системи опалення. Це щодо капітальних ремонтів. Здійснено в кожному закладі поточні ремонти за рахунок залишків освітньої субвенції. І з 2020 року ми отримали змогу ці кошти спрямовувати на протипожежні заходи. Так, у нас розподілено 1 300 000 гривень на встановлення протипожежної сигналізації у 2 яськівських закладах загальної середньої освіти. Цієї змоги ми не мали в попередні роки. Перевагою децентралізації є те, що більше фінансування з місцевого бюджету спрямовується на заклади освіти, як загальної середньої, так і дошкільної. Протягом 2018-2019 року ми виконали всі приписи протипожежні, що були в нас для закладів дошкільної освіти. Це і встановлення протипожежної сигналізації автоматичної, обробка дерев'яних конструкцій, блискавкозахист. І під час перевірок до нас немає ніяких зауважень, тому що абсолютно всі приписи ми виконали. Цієї змоги не було у нас протягом минулих років, коли не було децентралізації. Ми не могли повністю використовувати кошти нашого місцевого бюджету саме там, де вони були дійсно потрібні. У нас, якщо брати заклади освіти, досить висока середня наповнюваність класів. Для сільських місцевостей 21 особа в класі, якщо середня наповність, це високий показник. Для міста він більш звичайний через щільність населення, а для сільської місцевості у нас досить наповнені класи. В 3 закладах загальної середньої освіти навчається 1153 дитини. Середня наповнюваність класів, повторюся, 21 особа. І завдяки саме цієї середньої наповнюваності в нас, згідно формули, більша освітня субвенція, що дає змогу нам використовувати ці кошти для розвитку закладів освіти. Саме це впливає на виділення коштів. В зв'язку з тим, що Біляївський район потрапив у помаранчеву зону, було прийнято певні алгоритми роботи закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти на випадок віднесення в певні зони. І сьогодні ми знаходимося в помаранчевій зоні, тому педагогічними радами вирішено було здійснити поділ класів на групи, 2 групи. Школи працюють у 2 зміни, проте була скорочена тривалість уроку 20 хвилин. Проте вчителі зараз працюють.
І в закладах освіти виконуються всі протипандемічні заходи. Це дезінфекція поверхонь після занять, здійснюється технічними працівниками. В школи закуплено за кошти місцевого бюджету необхідна кількість антисептиків, дезінфікуючих засобів, організовані місця для збору масок, укладено відділом освіти договір на вивезення та утилізацію використаних масок. Тобто ми працюємо в тому напрямку, щоб забезпечити безпечне перебування дітей у закладах освіти, безпечні умови праці для педагогічних працівників. Добавлю, що було закуплено захисні маски для педагогічних працівників за рахунок коштів місцевого бюджету. І весь напрямок діяльності як сільської ради відділу освіти і керівників закладів освіти спрямовується на те, щоб виконати всі протиепідемічні вимоги, затверджені постановою головного санітарного лікаря для роботи закладів освіти.